Франція бунтує уже місяць. Головна причина – розчарування. Доходи у людей дедалі менші, а влада ще й податки захотіла збільшити. Та ще яка влада? Той самий Макрон, який обіцяв французам нову політику і справедливість. Чи зможе суспільство примусити президента виконувати обіцянки? І чого хочуть мітингарі у жовтих жилетах? Давайте подивимось. Багатотисячні мітинги, тисячі затриманих та поранених, шестеро загиблих. Голос французького народу став настільки гучним, що не почути його у Єлисейському палаці вже неможливо. Минулого вікенду Париж нагадував зону бойових дій. Закрито Лувр та Ейфелеву вежу, скасовано концерти, спалено машини та потрощено крамниці. А починалося все доволі скромно. Місяць тому мирні акції, організовані через соцмережі. Після того, як уряд проанонсував подорожчання акцизів на бензин та дизель з нового року. Так влада хотіла спонукати людей до переходу на екологічніші машини. Ось цей чоловік, Кевін із Кале, був одним з перших, хто створив у Фейсбуці групу «Жовті жилети». Раніше я багато подорожував Францією, бо любив це. Але відколи ціна на пальне зросла, я подорожую набагато менше. Тож вимога спочатку була одна – не підвищувати ціни на пальне. У перші дні протестів на вулиці вийшло майже 300 тисяч людей. Вони заблокували головні дороги в країні. Та уряд уперто стояв на своєму. Щодо цього руху зібралося чимало людей, але він ще не масовий. Наш план дій правильний, і ми будемо дотримуватися його. Ми не будемо міняти план після кожного подиху вітру. Та подих вітру поступово перетворився на цунамі. Кілька вихідних поспіль Париж вибухав. Навіть тріумфальну арку з символу величі перетворили на вияв гніву. Серед диму і полум'я вже складно розібрати, де протестувальники, а де мародери. Ми тут не для того, щоб громити все підряд. Цим займається незначна частина людей, які нічого спільного не мають із жовтими жилетами. І хоч протестна картинка з Парижа була яскравою, в менш заможних регіонах Франції підтримка жовтих жилетів ще більша. Бордо, Тулуза, Ліон, Ліль, Марсель. Десятки міст приєдналися до столиці, а до жовтих жилетів – медики, залізничники, студенти і школярі. Вимог стало ще більше. Зростання зарплат, створення нових робочих місць, справедливі умови вступу до вишів і відставка Макрона. Насамперед, я оголошую економічний і соціальний надзвичайний стан. Цього тижня Еммануель Макрон нарешті перервав мовчанку і звернувся до нації. У 13-хвилинній промові низка поступок. Уряд відмовляється від ідеї обкласти податком пенсіонерів та підвищувати ціни на електрику та газ. А ще... Мінімальна зарплата зросте на 100 євро з січня нового року, і роботодавці від цього не постраждають. З наступного року виплати за перепрацювання не обкладатимуться податками. І я хочу, щоб покращення відчули негайно. Тож я звернуся до усіх роботодавців за можливості виплатити премію працівникам, і з неї не стягуватимуться податки. Виступ президента дивилася вся Франція. І хтось у незмінних жовтих жилетах. Загалом рекордні 23 мільйони глядачів. Це навіть більше, ніж переможний матч Франції у фіналі чемпіонату світу. От тільки задоволених було значно менше. Я ще більше розлютився, бо 3 тижні чекав чогось конкретного. І що? Це просто крихти. З надбавки після податків залишиться 75 євро. За них нічого не можна купити. Якщо Макрон хотів показати, що змінює курс і хотів заспокоїти протести, йому варто було б повернути податок на високий дохід, який він скасував раніше. Оскільки він цього не зробив, є ризик того, що протести продовжуватимуться попри вжиті заходи, і буде ще й 5-та і 6-та хвиля протягом наступних тижнів. Відтак рейтинги Макрона стрімко падають. Зараз молодому лідеру довіряє менше чверті французів, а більшість називають його популістом та президентом багатих. І мало не з Людовіком XVI порівнюють. Я не можу стримати сліз. Є люди, яким нема на що жити, які заробляють 1000 євро на місяць. Бідних дуже багато. Якщо ці людські емоції перевести на мову цифр, все виглядає так. Мінімальна зарплата у Франції зараз близько 1500 євро. І хоча за українськими мірками це неймовірна сума, то у французьких реаліях виявляється небагато. Якщо відмінусувати податки та всі обов'язкові виплати на житло, їжу, комуналку, транспорт, в залишку у бідного француза залишається близько 100 євро.
Ми в шоці від зростання цін і нових податків. Та все ж, причини настільки масових та агресивних протестів – не лише соціальне невдоволення. І хоча представники жовтих жилетів говорять, що в них немає лідера, цей рух політизується і радикалізується. Вуличний хаос намагаються використати собі на користь і опоненти Макрона. Ми будемо пильно стежити за діями Еммануеля Макрона, тому що жовті жилети чекають від нього на суттєві кроки. Він має усвідомлювати, що люди страждають, і реагувати треба рішуче і негайно. Крім того, влада Франції розпочала розслідування щодо причетності до масових безладів Росії. Мовляв, саме з російських акаунтів в соцмережах підбурювали протестувальників. Тим часом привид жовто-жилетної революції пішов бродити Європою. Через Фейсбук схожі мітинги за соціальну справедливість організували в Брюсселі та Нідерландах. А кілька днів тому ще й у сусідній Польщі фермери одягнули жилети і заблокували одну з головних трас. Вимагали, зокрема, обкласти митом товари з України. А у самій Франції рахують збитки від масових протестів. Суми просто космічні. Це мільярди євро. Вплив протестів на економіку дуже відчутний. Треба чекати нового сповільнення наприкінці року. І, вочевидь, збитки будуть ще більшими, бо жовті жилети, незважаючи на поступки влади, не здаються. На дорогах досі стоять блокпости. І мітингарі готуються до нової серії виступу вже цих вихідних. Анна Філь, подробиці тижня, телеканал «Інтер».